У Кам'янському на Майдані Героїв триває масштабний ремонт. Кам'янський міськводоканал Дніпропетровської обласної ради проводить аварійно-відновлювальні роботи на проспекті Свободи. На цій ділянці комунікації зношені вже більш ніж на 70%. Тож керівництво водоканалу прийняло рішення за власні кошти відремонтувати аварійну частину. Підтримку в роботі підприємства надають Департамент житлово-комунального господарства міської ради та Аульський водовід. Як пройшов перший день роботи, розповідаємо у наступному сюжеті. На проспекті Свободи нині ведеться заміна трубопроводу діаметром 530 мм. Рух автотранспорту припинено. Ділянка, де ведуться роботи задля безпеки населення, під постійною охороною. Очень тяжелая работа, так как не ожидали, что много коммуникаций других проходит. Мы, слава богу, их уже прошли. Это кабеля Укртелекома, ДТК кабеля. Часов 6 нам пришлось немножечко повозиться, чтобы устранить. И, слава богу, у нас это все прошло хорошо, так как мы не повредили чужие коммуникации. И теперь дальше будем без проблем работать до трамвайных путей. Там мы хотим тоже, дай бог, что мы трубу сделаем санацию, и нам не придется останавливать трамвай, которые проходят через этот проспект Свободы. Работа идет по графику. Я думаю, мы вложимся в этот график, и 11 числа, я думаю, или 9 люди уже будут с водой. Керівник підприємства зазначає, працюють цілодобово у 2 зміни по 12 годин. Для ефективнішого та скорішого виконання робіт допомогу водоканалу надали і інші підприємства. На производстве данного вида работ по замене водопроводного участка диаметром 530 мм задействованы бригады водоканала, КП Каменской водоканал ДОР, городские службы КП благоустрою, спасибо им, то есть землеройная техника, грузовые машины, а также представители КП ДОР Аульский водовод, то есть автокраны, сварщики, слесаря, подобраны лучшие бригады, лучшие специалисты. Работа тяжелая, но стараемся соблюдать полностью все меры безопасности. Техники безопасности присутствуют представители, инструктажи все прошли. Фахівці водоканалу розповідають, труби на цій ділянці ще 70-х років. Постійно відбувалися пориви. Доводилось перекривати рух для локальних ремонтів. Заміна ж ділянки трубопроводу дозволить надовго забути про аварійні ситуації. Працівники служб запевняють, працюватимуть у такому посиленому режимі і протягом наступних днів, щоб вчасно у заплановані строки відновити водопостачання у центрі Кам'янського. Ну а тим, у кого запасів H2O може не вистачити для побутових потреб, організовано безкоштовне підвезення технічної води. 6 травня воду привозитимуть увечері з 17 до 19 години, а із 7 травня вже двічі на день – із 11 до 13 та із 17 до 19 години. Набрати воду можна за адресами вулиця Волкова, 11, проспект Свободи, 36, 51 та 61, а також на Аношкіна, 31 та 108.